Для того, щоб знати проблеми громадян, вирішення яких у компетенції міліції, управління внутрішніх справ області було ініційовано проведення виїзних нарад за участю керівництва області, районної влади та громадськості. Подібні вже відбулися у Дубровицькому, Ракітнівському, Гощанському районах. Відтак, після такої наради на Рівненщині в СМТ Квасилів відкрито дільничний пункт міліції. І на черзі відкриття ще 4 таких приміщень у цьому районі. Вирішується питання і про виділення 4 одиниць службового автотранспорту для дільничих. В Зарічненському районі предметом диспуту стало питання стану забезпечення охорони громадського порядку та здійснення профілактичних заходів на території району. Визначили, які є проблеми в протокольному рішенні, прийняли терміни виконання, і тому сьогодні є чітке бачення, що треба робити. Є сьогодні завдання і голові адміністрації, і начальнику районного відділу міліції, і щоб за цей термін, який записаний в протокольному рішенні, щоб ці всі проблеми були усунені. А ми разом із начальником МВС будемо спільно допомагати, щоб таких проблемних питань, як сьогодні є, щоб більше не було. Серед основних проблем району – стан автодоріг, розслідування ДТП, загибель людей від переохолодження та обмороження, демонтаж ліній електропередач, викрадення металобрухту, несанкціонована вирубка лісів та переробка лісодеревини, пияцтво та самогоноворіння, насильство у сім'ї, браконьєрство, незаконне зберігання зброї та порушення правил перетину державного кордону. Якщо ми будемо в тісній співпраці працювати, то і тоді територіальні громади скажуть, що є на місцях і влада, і міліція. І тому ми постійно будемо такі наради проводити і будемо тримати на контролі ці питання проблемні, які є сьогодні в територіальних громадах. Відтак, подібний діалог між владою, громадськістю і міліцією триватиме надалі. Попереду візити у решту районів нашої області. Катерина Мункачі, випуск новин.